Вже традиційний захід «Здоровий ранок» Сергієм Ківаловим пройшов на набережній в районі 8-й станції Великого Фонтану. Близько 200 студентів Одеської рокадемії, Міжнародного гуманітарного університету та з багатьох інших закладів вищої освіти Одеси зібралися, аби разом провести бадьору зарядку. Мене наші студенти підтримують во всьому. Меня наши студенты поддерживают во всех мероприятиях, которые мы проводим. И я горжусь, что у меня есть хорошие отношения с нашими студентами. Они меня понимают, хотя они абсолютно разные. И здесь всего учатся у нас 5-7% Одесса, Одесская область, а это приезжают к нам выпускники из других регионов, из Западной Украины, из Центральной Украины. Но нас всех объединяет спорт, нас всех объединяет любовь к своей профессии. Молоді люди рушили колоною на велосипедах. Також цього разу до акції долучилися спортсмени, які професійно катаються на скейтбордах та роликах. Разом зі студентами народний депутат України Сергій Ківалов. Сегодня великолепно прошла зарядочка. Мы встретили Сергея Васильевича Ківалова. Для нас было крайне неожиданно, что он такой активный человек, что он с первого же раза встал на ролички и поехал. То есть мы ему предложили, он не отказался, поддержал нашу инициативу. Это было действительно очень приятно. С велосипедистами, роллерами покатались вместе, поделали трюки. Море, воздух, все прекрасно. Спорт, Одесса, утро. Это от души идет желание. Катаюсь давно, с 2004-го где-то. Были сегодня у моря, замечательная погода. Будем еще приезжать. Зазначимо, що подібні заходи за ініціативи президента провідних вишів Одеської рокадемії та Міжнародного гуманітарного університету проводяться досить часто. Так, напередодні у рамках «Здорового ранку» Сергієм Ківаловим пройшов масштабний велозаїзд та зарядка, в яких взяли участь понад 1000 студентів. А у парку перемоги Одеської обласної спортивної студентської спілки, яку очолює народний депутат, був організований всеукраїнський студентський забіг. Таку чудову сонячну погоду у всіх панує хороший позитивний настрій. І ось сьогодні в нас такий здоровий, бадьорий ранок за ініціативи президента нашого університету Сергія Васильовича Ківалова, де ми, студенти, всі разом зібралися, весело проводимо час, займаємося спортом, катаємося на велосипедах, трасою здоров'я, на набережній 8-ї станції Великого Фонтану. Так? І зауважу, що сьогодні до нас приєдналися ролери та скейтери, що досить є екстремальним видом спорту. І, звичайно ж, хочу сказати дякую Сергію Васильовичу за таку можливість, яка об'єднує нашу молодь нашого міста. Несмотря на то, що було дуже рано, тот факт, що море було і була огромна компанія замечательних людей, зіграла огромну роль в підняті хорошого настроєння. Благодаря Сергію Ківалову у нас створені такі замечательні площадки спортивні, на яких ми можемо займатися, і ми безумно благодарні за це. Я приїхала на велосипеді, взагалі прекрасная солнечная погода, море, этот прекрасный морской воздух. Ну, лучшего утра, честно говоря, и не придумаешь. Я считаю, что это прекрасное утро с зарядом бодрости и энергии на весь день. Ну, варто сказати про те, що спорт – це дуже важлива частина нашого життя. І в нашому університеті спорт займає дуже, так сказати, високе місце. І приклад – це сьогоднішній день, який ми провели на велосипедах. Чудова погода, чудові емоції, і все прийшло на найвищому рівні. Подібні спортивні заходи продовжуватимуться і надалі. Вже 29 червня на базі спортивного комплексу Одеської рокадемії за підтримки Сергія Ківалова пройде нічний благодійний забіг «Спорт заради дітей». Старт о 20-й годині.